Це вже друга виставка у Запоріжжі після 24 лютого, котра присвячена темі війни з окупантами, розповів директор Запорізького туристичного інформаційного центру Олексій Каніщев. Ми не залишили осторонь і саме в такий спосіб намагаємось на культурному фронті зробити так, щоб перемога була у Україні. Олексій Каніщев каже, патріотичні твори українського митця-концептуаліста, автора мультимедійних проєктів та учасника проєктів резиденції «Бірючий» виконані у техніці Excel Art. Ці роботи експонувалися на антивоєнних мітингах у Лондоні, Парижі, Нью-Йорку, Вашингтоні, Мілані та інших містах світу. Основний посил – це розвінчати міф, який створює російська пропагандистська машина, і у такий, здавалося б, простий спосіб донести, що нічого з того, що несе за собою Росія, не є правдою, не є добре, це лише терор, це лише геноцид, це лише вбивство, насилля та пропаганда. Відвідувачі виставки «Просто небо» кажуть, роботи Олексія Сая чіпляють заживе. Біль в грудях і смуток, і взагалі, і за що? Це нам все. Дуже це потрібно для всіх, не тільки для молоді, для всіх це. І дуже на час, як ви кажете. Те, що це написано англійською мовою, це дуже добре, тому що це мова світу. І якщо світ буде бачити більш таких лозунгів, більш таких картин, вони будуть бачити, що українці не мовчать. Військовослужбовець Збройних сил України із Северодонецька Роман каже, дивитись на ці плакати йому разом із донькою дуже важко. Діти познають всі тяготи цієї війни. Це треба швидше закінчувати, желательно наші победи. По крайней мере, ми як Збройні сили, ми для цього робимо все можливе. Як поінформував директор туристичного інформаційного центру Запоріжжя Олексій Каніщев, ця виставка триватиме до 19 червня, а згодом виставлятимуть роботи інших авторів. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.